Рух пішоходів у Житомирі за адресою вулиця Новопівнічна обмежує гараж. Він розташований за 25 метрів від повороту та перекриває тротуар шириною 1 метр, довжиною 3 метри, розповіла жителька мікрорайону Малікова Наталія Слободянюк. Діти декілька сотень кожен день йдуть цим шляхом до школи. Ось вони бачать гараж, вони починають його обходити. Більша частина людей, дорослі всі, і частина дітей, просто виходять і ось так йдуть проїжджою частиною. Якщо раптом я боюся ходити проїжджою, я йду тут. Подивіться, який пандус. От дивіться. Якщо в мене хворий суглоб, я зможу тут пройти. Якщо я мама з коляскою, якщо я на інвалідній колясці людина, якщо далі от я прийшла тут, куди мені? Сюди йти? Сюди вилізати? На проїжджу частину? Жінка разом із сусідами написала звернення до міського голови та до комісії з питань безпеки дорожнього руху. Ми просимо міськраду, щоб вони разом з хазяєвами вирішили, яким чином зручно для всіх вирішити цю ситуацію. Щоб хазяєва не потерпіли якихось збитків, можливо, тому що все-таки треба пересунути гараж і звільнити частину для пішоходів. Член міської комісії з питань безпеки дорожнього руху Сергій Зайцев запропонував поспілкуватися із власниками гаража та перенести споруду в інше місце. То давайте ми піднімемо питання, що необхідно зняти, по-перше, цей гараж, тому що він є саме небезпечним на цьому місці. І піднімемо це питання, тому що суди мають так само нести відповідальність за свої рішення, які там зв'язані з певними безпекою для людей, для дітей і так далі, тому подібне. Журналісти Суспільного поспілкувалися із власником гаража. Доброго дня. Доброго дня. А як вас звати? А яка різниця? А скажіть, будь ласка, а це ваш гараж? Да. Тут сусіди жаліються і написали звернення про те, що він перешкоджає. На проїжджу частину виходять люди. На проїжджу частину він не виходить. Це наша приватна власність. Це офіційно, є документи. Було судове провадження стосовно того, що цей гараж не самовільно побудований. Судове провадження закрито. І все. На запитання наших журналістів, чи готові ви співпрацювати з членами міської комісії з питань безпеки дорожнього руху, власник гаража відповів. Дивлячись, які будуть пропозиції і умови. Дар'я Самаріна, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.